Ну, був керував. Міс! Хіловський! Що мені? Пас! Добро. Раз, два, три кроки назад. Хлопці в ресивниці сіли. Назад. Хіловський. Мігіханами камалі. Thank you.
Так. Отже. Суріваза, йокоманучі, шомене рімінагі іч. Суріваза, йокоманучі, шомене рімінагі іч. Хаджиме. То
Тобто я скажу, що в більшості випадків так не трапляється. 99,9. Тому для того, щоб було розбалансування, подивіться, будь ласка, уважно. Є відео, для того існує суріаж. Людини, там, де позвоночник направлений вперед, назад, ви його за допомогою тамівазу не можете вигнути. І якщо ви його вигибаєте рукою, одною, розкажіть мені, як можна одним біцепсом вигнути назад 80-90 кг. Якщо ви то зробите, не проблема. Знімаю свій чорний пояс, віддаю вам, їду на пенсію. Лічу далі. Там до доріду. Ус. Там подорі тюданські, що мене рівна річ. Там подорі тюданські, що мене рівна річ. Почнемо. Хочемо. Вус. Ба!
Ще раз спочатку. Ще раз спочатку. Релакс. Не напруг.